Всім привіт, з вами Ром307, і ми продовжуємо проходити The White Door. Так, в минулому відео ми закінчили проходити основну сюжетну лінію. Нам досягнення не відкрилося. Бонусна сюжетна лінія, бонусний сюжетний епізод за Сару, який ми будемо проходити. Так, натискаємо на Сару. Сара. Так. Відкриваємо двері. Заходимо до кімнати. Так, що нам робити? Подивимося до вікна. Відкриваємо. Пташка. Так, навіть вже не пам'ятаю, що треба робити. Так, подивимося, що там. Давайте подробно. Роберт Хілд. Роберт Хілд, 20 серпня 1672. І знак питання. Так. Він, здається, до столу треба підійти. Так. Можна з'їсти навіть, випити. Ну добре. Тут є карточка така. The White Door, номер 34-64-56-45-46. Ім'я Сара Вайт, код доступу Free Aero, діяльності медсестра. Так, підходимо до комп'ютера. Так, до коробку можна відкрити. Можна нічого. Так, підходимо до комп'ютера. Скаємо від. Аварійна перезагрузка. Так, в IT. Виберіть аккаунт. Вибираємо аккаунт. S White. Сара White. Так. Ввести, введіть пароль. Який там пароль? Free, так? Пароль free. Вводимо пароль. Free. Так, воно з другого сторону краще, швидше буде. Так, F, R, E, і ще одне, Free, натискаємо Enter. Вибиті сообщення, дорогая Сара. Дорогая Сара, 18 серпня 1672 року. Дорогая Сара, добути воспоминания можно, соединив все субстанции, пока пацієнт спить. Не входите в сны пациента без моего разрешения, менеджер. Так, добре. Женщина. 18 серпня 1672 року. Дорогая Сара, пожалуйста, будьте осторожнее с воспоминаниями мистера Хилла. Меня особенно интересуют его воспоминания о женщине. Не стирайте ее из воспоминаний Хилла, иначе его разум станет бесполезным. С уважением, менеджер. Так, і код доступу. Т, ключ, вікно. Т, ключ, вікно. Т, ключ, вікно. Так. Добре, і так дивимося телевізор. Включаємо перший канал. Пончик. Видно пончик. Підходимо до столу. Перевернутий хрест. Так. Перевернутий плюсик. Так. Перший код. Це буде перевернутий. Так. Плюсик. Будемо так називати. Далі. Відходимо. Куди ти відходиш? Так. Нового телевізор. Включаємо другий канал. Johnson Ford Bird Food. Ага, це коробка. Johnson Bird Food. Вікно. Підходимо. Так, другий код, це вікно. Так.
Вікно, так. Далі. Третій канал. Росовина. Так, пиши до Росовина. Буква Т. Так. Буква Т в третій. Код. Тут нічого не міняємо. Так, і дивимось четвертий канал. Фото. Сходимо до фото. Приціл. Так, четвертий код це приціл. Або заокруглене вікно. Так, або кругле вікно. Так. Далі. Дивимося, який канал у нас. П'ятий. Так, оце вже. Ага, це колонка. Сходимо до колонки. Ключ. П'ятий код це ключ. Так, п'ятий код це ключ. Так, ключ. Так, може якось інакше мені приходить. Так, дивимося шостий канал. Шостий канал, монетка. Так, а де монетка у нас? В тому бочці було ніби, так? Так, ось це монетка. І це риска і палка і нолик. Беремо. І шостий код це палка і нолик. Ось цей так. А тут можна ходити. Так, і дивимося сьомий канал. Пташка. І все, більше каналів у нас немає. Так, дивимося сам канал. Це пташка. Співає С. Так, стоп. Іше, вийшли. С і коло. С і коло, сьомий код. Так. Так, скручився. Далі що будемо робити? Певно, знову дивитися канал. Так, дивимось перший канал. Так, у нас є Сара. І ми її стираємо. Стираємо. Не Сара, а як же ж її звати? Дівчина Хіла. Забув. Так, стерви. А, Ора. Ора. Так, стерви Ору. І нас прикриває наступний другий канал. Бачимо фотографії. Так, замальовуємо Ору. Замальовуємо. Так, і кафе замальовуємо, в якому вони з Хілом зустрічалися. Так, добре, замальовуємо, щоб не було видно, так. Чи то може... А, просто з нього не треба було замалювати. Може, треба було... Не знаю. Стерео з пам'яті. Так, третій канал. Смерть Уори. Так. Скаємо кольори. Так, пінг-понг. Далі який цей нехай буде? Ні, неправильно. Пінг-понг. І цей. Ні, неправильно. Так. Пінг-понг. Цей теж неправильно. Так. Пінг-понг. Далі. Цей. Так, новини. Далі. Цей. Ні, неправильно. Так. Ну, пінг-понг. Новини. Ага, вечірка. Вечірка. Так.
Чирка. Тут знову, напевно, так. Давайте логічно будемо думати. Блакитний сір. Пінг-понг. Наш червоний. Так, щось тут лака не виходить. Так, новини. Далі цей, вечірка. Так, далі цей. Убивство. Цей. Так. Стерео з пам'яті і четвертий канал. Фотографії. Порвана фотографія і треба поскладати по формі, щоб підходило, так? Так. Ось цей сюди. Так, квадратик сюди. Далі. Цей сюди. Цей сюди. Сюди цей, так, і цей сюди. Ні, це не сюди. Цей сюди. Так, це ж теж цей великий кусок. Цей сюди кусок. І... Тебе куди? Тебе сюди. Лишилася голова, яку ми покладемо ось сюди. Так, все стерве. П'ятий канал. Так, натискаємо на метелик. Ні. А, тут треба світлом лінію провести. Так, з метелики, бачите? Ось одна лінія з метеликів. Ставимо світло, далі. Друга лінія з метеликів. Теж світло. І третя лінія з метеликів. Ставимо світло. Стоп. Світло. Так, все стерли. І шостий канал. Фотографія. А, як, що ти він казав? Направо чи що знаємо, чи наліво? Добре, давайте направо. Бутилка. Наліво. Просуєне направо. Ну, направо, давай, направо, направо. Що ж ти? Так, це не знаю, що таке. Так. Це сюди, пончик сюди. Ну, пончик. Пташка сюди піде. Колонка сюди. Портрет сюди. Цей сюди. Бутилка сюди. Коробка сюди. Монета сюди. Шапка сюди. Так, стерео з пам'яті. І сьомий канал останній. Скласти. Скласти з осколків сару. Так, беремо. Це сюди. А, і стираються осколки. Добре. Осколки стираються. Цей. Сюди, далі. Добре, це потім далі. Цей сюди. Цей сюди. Це сюди.
Лишилося обличчя. Так. Стираємо обличчя. І все. Стали все. Бачите, кафе пусто. Тут нічого. Тут теж хто з іншого осколки. Так. Нічого нема. Так, а далі що робити? Ні. Давайте до вікна підійдемо. Так, далі ж я не пам'ятаю, що там далі. О, щось там телевізор не... Ні. Ох, я призабув трошки. А, накриваю? Так, накриваємо. Йо, нет. Я гуляв по парку. Я увидел пустую скамейку. На мгновение я остановился. Птица улетела. Я продовжив гуляти. Кінець. Поздравляємо, ви обнаружили секретну кінцівку. А ви знайшли всі зірки. Так, ми знайшли всі 14 зірок. Пройшли... гру повністю. Не знаю, чи зрозумілий сюжет. Як я казав вже перед початком проходження цієї гри, що це 15-та гра з серії Rusty Lake і Cube Escape. Тому раджу пройти попередні ігри, щоб зрозуміти більш детальну історію. А на цьому будемо прощатися. Всім дякую за увагу і до зустрічі.